місцевого самоврядування, щоб вони працювали ефективно з одного боку, а з іншого боку, це активізація самих мешканців цих громад, щоб вони так само впливали активно на розвиток тих населених пунктів, в яких вони проживають. Наша організація є досить молодою, лише 16-го року, але вже має чимало проєктів. Хочу розпочати з такого проєкту, який ми цього року випустили, хоча розпочати ще з минулого року, називається «Настільна гра та батьківська громада». Окрему презентацію, можливо, і також бачили, в чому, власне, ця гра унікальна і чим цей проєкт є цікавим. Оскільки Тернопіль – перше місто обласного значення, який став громадою, ми вирішили на Тернополі протестувати такий варіант ігровій формі, навчити людей, щоб вони більше дізналися, що таке об'єднана громада, які населені пункти в неї входять, які інструменти участі, які електронні сервіси. Ви бачите, що тут не лише гра, тут можна завдяки QR-кодам